Are you listening? Damn. Remont is a watch. Yes, remont is to, you know, remont the watch. Yes. Yeah. Такий радий, Борис, forever Great Britain. Це капець, який я радий. Скажіть, що ми вдячні будемо до кінця свого життя. He said, Boris, that thank you. Дякую. Нажмі, дивіться. Борис, я радий, я такий радий вас бачити. Я люблю Британію, вона рятувала нас. Я, мої діти, мої внуки, будемо про це пам'ятати. Це буде жити крізь століття, ці спогади. Ви нам дуже потрібні. Всі це знають. Mr. Zelenskyi, who's done an outstanding job, and we simply wish to keep supporting the people of Ukraine for as long as it takes. Дякую, Борис. Я ніколи в житті не мрію вас зустріти. Це найкраща зустріч в моєму житті. Я купила для друзей из Польши вот таких петушков, они были на бородянке на шкафчике стояли, вот такие вот петушки остались, да, я хотела бы их подарить. I'm from London. No, I'm from Kharkiv. No, so sorry. Thank you very much. Cool. Is it for wine or for water? For two cockerels. Thank you very much. Дякую. Дякую. І вам дякую. Thank you. Свобода Україна. Свобода Україна.